Траса Бахмутка знову під прицілом терористів, її обстріляли вже в день тиші. Кілька снарядів залетіли і у містечко Щастя. Наскільки дотримується режим перемир'я на Луганщині, запитаємо Наталю Нагорну. Наталю, вітаю. Скажи, будь ласка, що ти бачила, власне, чи справді на Луганщині дотримується режим перемир'я і тиші? Тобі слово. Доброго вечора, Руслане. Насправді ще добу, а може півтори доби тому, я б сама в це не повірила, але тут те, що можна назвати відносною тишею. Цього не було вже кілька місяців. Практично без градів, майже без мінометів, без пострілів САУ. Українські військові зізнаються, ця ціла доба, вона майже з іншого життя. Особливо це стосується таких селищ, як Кримське, Станиці Луганської, селище Трьохізбінка. Хлопці в селі, яке обстрілювалося майже кожен день, говорять, що тиші не чули вже давно. Єдине, що хіба що чули перестрілки з боку терористів, але це були перестрілки між собою. На той стороні вчора був якийсь бой, між собою, мабуть, я не знаю. А по нам, слава Богу, сутки вот эта тишина, ну, грубо говоря. Ну, тишины не было давно, я не знаю, в районе, может, месяца, мы тут два месяца, может, так вот, непривычно, очень непривычно, что тихо, спокойно, то есть ничего не гупает, ничего не стреляет. За вчера день и ночь была полная тишина, нигде не было ни выстрела, ни взрывов, по докладам вроде... Нужная сторона немножко начала задумываться о том, что пора это дело заканчивать, и любая война должна закончиться миром. Артилерійський обстріл міста Щастя дійсно був, це було близько 9-ї години, але це дійсно дрібниці на фоні того, що відбувається в цьому місті постійно. Дійсно дуже багато позицій для обстрілів з ворожого боку. Сьогодні ми разом з батальйоном «Золоті ворота» відвідали ці позиції, по ним видно, терористи тимчасово не на своїх звичних позиціях, хоча й надто далеко не відходять. Детальніше про це дивіться у сюжеті. З боку селища Старий Айдар на останній позиції українських військових видно. Тут ворог поруч. Є флаг. Козаки війська Донського, скоріше всього. Позивний «Море» своє обличчя не показує. Голос просить змінити. В нього, як у багатьох з тих, що воюють поруч з ним, рідні у Луганську. Сам до рідного міста тепер наближається переважно розвідницькими шляхами та околицями. По рідній землі в бік захопленої терористами Веселої гори. В серпні-вересні в боях за цю позицію під градами та смерчами гинули учасники цієї війни. Тепер тут рухаються переважно перебіжками, говорять пошепки. По той стороні швидко, ребята, пересікаємо. В режим тиші та перемир'я люди в формі не вірять. Небезпеку чекають звідусіль. Стріляють, не стісняйтесь, падайте в якісь ямки там. Хорошо. Підтвердження відразу на землі, на свіжому снігу, розриви гранат. І АГС малий заряд, радіус пораження зі того 7-8 метрів. Тобто, ну, над землею зробили просто. Найбільше розвідку батальйону «Золоті ворота» зацікавили пристрої на високовольтних стовпах. Високовольтні вишки, і зліва дві такі антени, і на них якісь круглі ретранслятори. А внизу ще натягнуті, як ретранслятори, радіоретранслятори. Ніхто не знає, що це фігня. Може, це просто, ну, битова якась фігня, а може, який-небудь радіоперехват. Позиції ворога виявляються спорожнілими. Але навіть напівпокинуті позиції військові та батальйони займати не можуть. Свої б втримати. Так, може, Веселу гору можна займати? Теоретично, так. Да. А потім, що? Треба ж все в комплексі робити. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.